Держава мусить приділяти більше уваги молоді, яка виїжджає з тимчасово окупованого Криму на підконтрольну Україні територію. Насамперед вирішувати питання з оформленням документів. Про це говорили учасники наради у представництві президента України в Автономній Республіці Крим, яку ініціював Меджліс. В першу чергу йде питання про оформлення документів, про повернення на територію України, про можливості тимчасового перебування за кордоном для того, щоб молодь могла вчитися в українських вишах. Учасники зійшлися на тому, що необхідно відновити роботу координаційного штабу, аби вирішувати питання громадян України, що живуть на тимчасово окупованих територіях, і надавати людям супровід. Пропозиції передадуть відповідним міністерствам та інституціям. Міністерство закордонних справ України, бо це Державна міграційна служба України, яка є одним із провідних відомств. Прикордонна служба, зрозуміло, Меджліс кримськотатарського народу, представництво президента України, правозахисні громадські організації. Ми їх зараз згрупуємо по напрямках для того, щоб обґрунтувати прем'єр-міністрові України необхідність створення, я би сказав, відтворення розпорядженням Кабінету міністрів такого координаційного штабу. Викликів для охочих виїхати на підконтрольну Україні територію виникає чимало, тож телеканал АТР продовжить стежити за цією темою та буде інформувати своїх глядачів. Тим часом у самому Криму для окупаційних сил ніч на 13 серпня вкотре виявилася надзвичайно гучною. В Севастополі та 3 прилеглих районах повністю зникло електропостачання. Партизанський рух «Атеш» та місцеві пабліки повідомляли про щонайменше 8 потужних вибухів у районі Балаклавської ТЕС. Окупаційна влада запровадила особливий режим на енергооб'єктах. Пожежу зафіксували і в районі електропідстанції біля села Солоне Озеро Джанкойського району, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки. В середу вранці в окупованому Севастополі стався вибух, унаслідок якого загинув чоловік. За попередньою інформацією, вибуховий пристрій міг бути закладений в урну на Столєтовському проспекті. За повідомленням російських силовиків, загинув військовослужбовець. За даними моніторингових каналів «Кримський вітер» та «Супернова Плюс», загиблим міг бути колишній командир українського підводного човна «Запоріжжя» Роберт Шагєєв. Тих джерел відомо, що у 2014 році Шагєєв зрадив присягу, перейшов на бік окупантів і став командиром російського підводного човна. Передайте Україні ракети для систем ППО «Петріот» із власних запасів. Закликала країн-учасниць Євросоюзу верховна представниця ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас і наголосила, що посилення української протиповітряної оборони є безумовним пріоритетом. Крім цього, Євросоюз прискорює процедури спільних закупівель зброї через програму «Сейф». У свою чергу, влада Польщі може ухвалити рішення щодо передачі Україні додаткової партії ракет-перехоплювачів для «Петріотів». За словами заступниці міністра оборони Польщі Магдалени Собковяк-Чернецької, польська влада обговорює можливість збільшення допомоги Україні після нещодавнього інциденту із російською ракетою, яка впала та вибухнула на території Польщі. Ресурси ворога не захищені навіть за 1300 кілометрів від кордону. Сили оборони України в ніч проти 13 серпня уразили нафтопереробний комплекс «Газпромнефтехім Салават» у Республіці Башкортостан. Це підтвердив Генштаб ЗСУ. Підприємство – один із найбільших нафтопереробних та нафтохімічних комплексів РФ. Українські дрони вже атакували цей об'єкт місяць тому. Минулої ночі одночасно з НПЗ під удар потрапив і великий логістичний комплекс маркетплейсу «Вайлдберріс» у Чишминському районі Башкортостану. На сьогодні втрати компанії через атаки складають близько $6 мільярдів.